Чи є насправді конфлікт між Зеленським і Залужним? Чи справді війна зайшла в глухий кут? Мені приходить образ Зеленського і Залужного. Чи можна взагалі вам сканувати Залужного? Ну, душа не проти його, така душа велика, дуже, ну, добрий. От як він бачить закінчення війни? Чи бачите ви у близькому майбутньому нашу перевагу в повітрі? Чи зможе Угорщина завадити нам вступити до Європейського Союзу? Оксана, запитайте у АІ про 144 тисячі людей, що мають печать Бога. Серед них ми з вами, мої любі сонечки. Коли по часу Бог почує і допоможе. Оксана, ви навіть не уявляєте, що ми разом зробимо. Що ми разом зробимо? Бачите. Так. В Офісі президента спростували факт виникнення розбіжностей між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним. Ми про це будемо зараз говорити. Чутки про розкол з'явилися після статті Залужного для видання «The Economist», де він заявив про те, що війна РФ проти України стає позиційною. Як пише Bloomberg, масло у вогонь тоді підлила протилежна заява Зеленського про те, що тупикової ситуації немає. Чи є насправді конфлікт між Зеленським і Залужним? Ну, конфлікту нема, але просто є прохолода. Холодок, прохолода. Тому що я бачу, що то, що, ну, от, я бачу Залужного, таку людину, знаєте, совісний, дуже, він взагалі дуже переживає за все, за всіх. І то, що йому треба, тому що він, на ньому відповідальність, ну, життя дітей, людей, і він потребує допомоги, потребує зброї, всього-всього. І за цього і не задовільняються якісь його прохання. І тому появився такий холодок. Тобто він десь відчув, що якусь, напевно, безпомічність, безпорадність. І тому це так сталося. І ця стаття його – це крик про допомогу Україні, який треба вже й негайно на позавчора і на минулий рік. Все, що нам обіцяли, але до сих пір з цим тянуть і тянуть. І Ая, ви, до речі, були праві про те, що ми будемо поступово розчаровуватися в деяких наших партнерах, що нам давали 3 дні і всі вірили в те, що ми загнемося, але насправді зовсім по-іншому вийшло. Тому я завжди, коли читаю негативні новини, знову ж таки згадую про ці 3 дні, які нам всі давали. Але насправді вийшло по-іншому. З вашого дозволу я процитую статтю Залужного, не статтю, а клаптик статті, і ми з вами ще пройдемося по ній. Він пише, що війна в Україні поступово переходить у позиційну форму, проте за певних умов повернутися до швидкої маневреної війни можна. Таку думку пан Залужний висловив в колонці «The Economist» у матеріалі «Сучасна позиційна війна і як її виграти». Генерал зазначив, що для подолання позиційної війни потрібна перевага в повітрі, прорив мінних загороджень у глибину, створення та підготовка необхідних резервів, нарощування можливості радіоелектронної боротьби. І в мене таке запитання, чи справді війна зайшла в глухий кут? З позиції якої? Кого? Якщо з позиції військової, то десь воно так і є. Якщо з його позиції військової, то так воно є. Тому що ні туди, ні сюди. Десь, знаєте, я відчуваю, що енергетично Росія на щось інше почала більше звертати уваги. І так само і Америка на щось фокус змінила свій більше. Тому, так, знаєте, підвисло все. Це підвисання, воно дійсно існує в повітрі, якщо говорити про енергію. Але ми розуміємо, що так само по моїх відчуттях енергетичних, це насправді воно зіграє для нас потім, ну, на все на краще. Так, і нам обіцяють винищувачі F-16, котрі мають літати в небі України вже у 2024 році. І чи бачите ви у близькому майбутньому нашу перевагу в повітрі? Нашу перевагу? Я бачу надсучасні там і літаки, і гвинтокрили. Я це все бачу, що воно все буде в Україні. І його нам трошки дадуть. Не треба сподіватися, що нам прям дадуть там цілу армію. Я не відчуваю цього. Дадуть буквально трошки, але ми налагодимо самі якось. Я бачу, що нам будуть доставляти в Україну якусь частину, тобто ми будемо збирати у нас тут. Отак я бачу. І це вже може відкритися, навіть такі збори можуть відкритися вже слідущого року, десь середина, але десь, ну, вже там, скажімо, не в першій половині року, звичайно, а десь більше так, може, в другій половині. І зараз поговоримо про те, якою буде війна. Шольц закликав готуватися усіх нас до дуже довгої війни РФ проти України.
Він не вбачає ознак того, що Кремль припинить війну і виведе війська. Також продовжує війну, заявив генсек НАТО Столтенберг. Що мав на увазі Шольц, коли казав, власне, про дуже довгу війну? Ну, він мав на увазі свою реальність, те, що він бачить, про те, що немає там зброї, що це розтягується, що немає. Тому що, ну, скажімо так, з його позиції, знову ж таки, це мало би, якби було багато зброї, це би зразу раз і все закінчилось, так? Ну, тобто. Але ніхто не дасть нам стільки зброї, ніхто не хоче брати відповідальність. Ну, і ніби... Ну, відповідальність, що я можу сказати? Відповідальність. Тому це так все, знаєте, потрошки дається, ну так, щоб не було, скажімо так, щоб не було прям зовсім, що нам нічого не дають. Але воно дійсно так виглядає. Але я хочу зразу заспокоїти своїх любих українців про те, що ви знаєте, що всім керує Бог. От Шольц, всі люди, це просто люди. І вони не можуть знати те, що знає Бог. От і все. На все. Ви знаєте, що карма працює для всіх, я вже казала, що ця війна перемога України буде, Україна з Богом. Так, воно не буде так, знаєте, що ми в перевазі там військово, може зараз там все зразу всіх порішаємо і якось так це буде виглядати, і що добре для нас. Тому що це також наша карма. Тому що якщо ми будемо багато знищувати людей інших, і, або там нападати на когось, ну це нашу карму не скрасить. І Бог нам цього не дозволить зробити. Тому це буде ставатися певні події, як я вже постійно говорю, в Росії всюди певні події, які заберуть увагу звідси з України, і буде поступова розв'язка і вихід з цієї війни. Чи можна взагалі вам сканувати Залужного? Ну, душа не проти, його така душа велика, дуже, ну, добрий. От як він бачить закінчення війни? Мені йде одне слово, переговори на наших умовах. Переговори на наших умовах, і вони чекають послаблення там, щоб було. Знаєте, щоб там влада помінялась. Тобто є певні інформації, в нього є інформація про те, що скоро цієї людини не буде. Ну, того, що поставили замість зараз Путіна, от, що тої людини не буде, ну, яка подібна на нього. От, і, ну, все поміняється. До речі, Євросоюз має запасний план на випадок, якщо Угорщина накладає вето на тих 50 мільярдів допомоги Україні, бо ми зараз залежимо від допомоги. Закінчення війни, пришвидшення закінчення війни залежить від того, як швидко нам дадуть і зброю, і допомогу. Двоє чиновників розповіли Reuters, що ЄС проситиме уряди країн-членів розробити власні пакети допомоги Україні, що разом становитиме ті ж самі 50 мільярдів. Чи буде реалізований цей запасний план? З них якийсь такий дуже довгий цей запасний план, такі, знаєте, це не так, вони ж то раз, тобі все дали. Це місяці, то на слідуючий рік десь. Вони так, якби це як допомога, вони там переговорюють. Ну, це дуже довго. Ну, як для нас це задовго, звичайно. Але це дуже добре, тому що у нас розпадуться ілюзії ще одні про Євросоюз. Це які ми всі так колись хотіли, слава Богу, перехотіли, більшість людей вже. От, а так дадуть, але вже на відновлення. І знову ж таки, Угорщина в наших антиновинах, вони обіцяють заблокувати вступ України до Євросоюзу. В уряді Угорщини вважають, що не варто розпочинати переговори про членство України в ЄС, нібито через невиконання умов для вступу. Чи зможе Угорщина завадити нам вступити до Європейського Союзу? Ну, мені конкретно йде, ні, не зможе. Тобто тих людей і тих країн, які зі старою свідомістю, прям дуже-дуже, їх менше, ніж ті, що захочуть, вибрали Бога і будуть змінюватись. Добре, від політики переходимо до запитань моїх глядачів. Я вам скажу, що у нас, коли вийшов ролик про 666 і 666 день війни, то вам шалено всі дякували. Шалено. Бо ви... дали мир і спокій в серця моїх глядачів, тому що, виявляється, дуже багато людей мають в своїх датах народження ті цифри. І вони жили з цією ілюзією, тою програмою, яку їм внушили деякі люди, вони жили в страху. А хоча не всі, не всі. Я зараз деякі коментарі собі заскринила, я вам прочитаю, досить цікаві. Тому, люди, не хвилюйтеся, все буде добре, особливо після того, коли ви подивитеся наші ефіри з Аєю.
Ліночка нам пише: це все тотальна брехня про 666. Я народилася 6 числа 86 року в 6 годині вечора на 6 день тижня в суботу. Моїй даті народження переважає число 6, і ніколи я не відчувала щось поганого на собі. Абсолютно ніяких негативних емоцій ніколи не відчувала і страху. А от сатаністи такої-то церкви дин-дин-дин, я не буду тут деякі слова озвучувати, маю на увазі такого-то, такого-то. Коли я була мала, сказав мені піп, що це дата сатани, але я більше полюбила свою дату народження, а от в церкві зненавиділа на все життя. Отак. Знайшлася сила в людини не повірити цій брехні. До речі, наша глядачка пише ще таке. Вона потрапила в аварію, коли в неї було на спідометрі 666. Вона це побачила і, мабуть, сама підчепила цей страх. Але священник мені сказав, що в Біблії є 666 сторінка. То що ж її виривати? Ну, прекрасно. Так що ви бачите, програма реально спрацьовує. Я така цікава дівчинка була, коли була мала. Я вірила в всі хороші прикмети. Це я вірила 100%. А всі погані прикмети я не вірила. Все. Для мене це не працює. І що ви думаєте, погані для мене прикмети не спрацьовували, а всі хороші, я причому їх вишуковувала, кожен день я їх бачила, і кожен день це несло благість в моє життя. Я думаю, з дитинства, я думаю, о, такий класний варіант прожити життя. Віриш, все найкраще, воно для тебе спрацьовує. А погане все, це не про мене, не для мене. Прекрасний досвід, інструмент. Ще про 666, бо тут досить такі цікаві речі пишуть. Взагалі-то 666 – це число землі. Нас довго вчили і нам довго тлумачили, що ми забули і наші символи, і наші числа, і наші ритуали. Щоб знали, що темні сили використовують наші символічні числа із сакральної геометрії, щоб мати силу, багатство. А нам показують це з поганої сторони, внушаючи, переконуючи нас, що це зло, щоб нашими думками, нашими енергіями володіти. Щоб ми, як ті сліпі кошенята, не знали ні нашого роду, ні наших символів, ні значення чисел. Тому треба вчити веди сакральну геометрію, в якій живе весь Всесвіт. До речі, ведичний знак такий сильний, потужний, позаду Аї. Бо глядачі часто кажуть, що то Ая за корону собі тут причепила? Сидить така королева з короною ззаду, придумала собі таку класну фішку. Це, до речі, корона, позаду це знак Ом, який має дуже потужну вібрацію, особливо коли ви проговорюєте цю мантру, вас очищається ваше поле, ваш розум. Ом. Запрошуємо вас в наш інстаграм. І, до речі, ми теж очищаємо кожен кристал, який отримують замовники до підвісок «Нескінченність» та «Мій світ». Підпишіться на крамницю прикрас ручної роботи за посиланням в описі до цього відео. І ще один коментар, дуже цікавий, про число 666. Атом вуглецю має 6 протонів, 6 нейтронів і 6 електронів. Планета Земля – вуглецева форма життя. Цифра 6 – баланс, гармонія. Повторення цифри – це підсилення її значення. Так що, друзі, бачите, які в мене геніальні глядачі. І вони так гарно доповнюють наші ефіри своїми коментарями, за що ми вам дуже вдячні. Разом з вами ми стаємо мудріші. І наступні вже не коментарі, а запитання я обіцяла озвучити, тож я буду їх озвучувати. Оксана, запитайте у Аї про 144 тисячі людей, що мають печать Бога. Що вона про них знає? Яка їхня роль в цьому світі чи в майбутньому? Чи знають ці люди, що вони мають печать Бога? Якраз 144 тисячі – це якраз ті люди, від яких почнеться пробудження. Ну, це вже вони активувалися. І серед них ми з вами, мої любі сонечки. І ви, Оксанка, і наші глядачі, які вже відчувають і живуть серцем. Печать Бога – це не від розуму, треба так думати, що якась печать, знаєте, там, і понічитуєш. Бо зразу люди думають, що це якась печать, що людина йде, і ти побачиш, що вона запечатана. Ні, це не так. Це код певний, це програма певна від Бога, що ти включаєшся, і коли от зараз перехід, ти раз включаєшся, тобто тебе цікавить Бог, і ти включаєшся, ти вище. Оце назвали печаттю. Це так, якби програма Бога вище, так? Коли в тебе на рівні ДНК раз, все включається. І дійсно 144 тисячі з них починається пробудження всього світу, і вони починають ці 144 провідника проводити енергію божественну, вони всі на різних рівнях, вони не на одному рівні, тому що є провідники, які проводять на семи чакрах, на шести, на п'яти, є дуже багато, там тільки або тільки серцевою, там
Поки що так. Ну, більшість на серцевій чакрі зараз. Тобто самі рідкісні – це провідник, який проводить і божественний дух, так само. Тобто це взагалі одиниці. Як цікаво все в цьому світі. Якщо ви відчуваєте, що ви маєте цю печать, дайте знати про себе в коментарях, опишіть свої історії і, можливо, ви станете героєм каналу «Містична історія». Будемо раді вас бачити у наших ефірах. Продовжую запитання зачитувати. Доброго вечора. Запитайте, будь ласка, у Аї, як відрізнити, які образи йдуть просто від голови, а які дійсно як реальне спілкування з ангелами чи іншими цивілізаціями? Часто буває, що мені або самі образи йдуть, або задаю запитання і тут же йде відповідь. То як зрозуміти, то дійсно їхня відповідь, чи це я собі сама таке придумала? Ну, по-перше, коли це йде від серця, і ви знаєте, і ви бачите ці образи, по-перше, скажімо так, наш розум все одно приймає в цьому участь. Він ці образи, цю енергію, він якось оточує, він вам її показує. Одне діло, я розумію, що коли ви просто візуалізуєте, наприклад, можливо, якась медитація, але коли ви даєте запит і ви бачите від серця щось, просто не йдіть за сумнівом вашого розуму. Розум завжди каже, він завжди обезцінює. Він каже, це все брехня, це все придумано. І для розуму насправді цього не існує. Ви маєте теж це зрозуміти. Просто ви ще коли більше людина, ви в цьому сумніваєтесь. Я навіть своїм учням кажу, тому що мої учні так само постійно переписують, а це правда було зі мною чи ні? Я кажу, ви йдіть далі, ви це проживаєте, ви це розкриваєте в собі, тому що воно прийде вам, що це таке було потім, пізніше. І так само зі мною було, мій розум так само не хотів, він казав, що це взагалі якась всяка, ти щось собі придумала, цього не існує. Ну, він так все говорить точно, як так, як люди, які ще сплять глибоким сном. Тому дуже важливо тут розвивати свою чутливість і довіряти собі те, що ви бачите. Дякую за відповідь. Ще питання до Аї. Якщо ти себе бачиш, відчуваєш в низькому астралі і хочеш його позбутися, щоб ці сутності покинули територію біля тебе, то що може допомогти? Наприклад, свята вода, адже вона має божественну енергетику. Може, варто покропити кімнату, дім? Можете покропити, це вам ніхто не заборонить, але в цьому не буде нічого поганого. Вода взагалі свята, і навіть коли ми її не освячуємо, вона завжди свята. Головне, з якою енергією ти з'єднуєшся з нею, і що ти в ній бачиш, тому що призма, то, що ми бачимо, це через нас все йде. Позбутися сутностей, якщо ви просто їх поганяєте там кадилом, я не знаю, там холодною водою, дуже-дуже, це буде тимчасово. Або навіть підете там, я не знаю, до екзорциста і просто виженете сутність, але не будете змінюватися, це взагалі нічого не дасть. Тобто ви маєте душею, ця сутність, це ваша частинка, дуже важка частинка нелюбові в вас. І вона або вас має підштовхнути до того, щоб ви побіжали до Бога, перелякані швиденько, і тоді трансформувались, і ця сутність буде трансформуватися в світло. Або піде геть там в астрал, піде свій нижній. Або ви будете з нею бавитись, ганяти туди-сюди ціле життя, і толку не буде ніякого. Ви забираєте енергію, віддаєте ті сутності на цю боротьбу, і ви не розвиваєтесь, вибирайте самі. Так, до речі, я теж чула таку теорію, що той, хто виходить в астрал, якщо до нього реально тягнуться темні, різні, страшні сутності, це значить так, що вам треба трошечки піднятися самому вище в розвитку, по вібраціях, і до вас тоді вони не будуть притягуватися, будуть інші притягуватися. Бо там реально астрал кишить, чим хочеш і не хочеш. І якщо ти будеш боятися того астралу, то реально той страх буде реалізовуватися миттєво, і саме темні будуть притягуватися, то є факт. Так, ще одне запитання. Ая, підкажіть, будь ласка, маю великий страх ще з дитинства, що вночі хтось з померлих поруч ходить. Цілителі на деякий період часу це прибрали. Проте нещодавно знову з'явився цей страх. Очі не бачать, але я чую, що хтось поруч. Як стишити страх та поговорити з померлими? Ну, не потрібно говорити з померлими, раз. По-друге, знаєте, я завжди кажу, що потрібно краще боятися. Взагалі боятися нікого не треба, але живі набагато страшніші, ніж мертві. Все, що потрібно робити, це взагалі не звертати увагу далі, а і так само плюс-мінус діяти як сутностями, тобто з'єднуватись з Богом, підвищувати свої вібрації, включайте мантри, тому що ви будете ганяти, проганяти цю суть, яка ходить за вами. Це не дасть так само жодного результату, поки ви самі не змінитесь зсередини.
і не підвищити свою вібрацію за рахунок своєї еволюції. Пані Галина запитує, а коли я молюся і прошу Бога, то коли до нього долітають мої молитви? Коли по часу Бог почує і допоможе? Ну, по часу, чим ви нижче знаходитесь вібраційно, якщо ви знаходитесь в голові, якщо ви молитесь з голови, він взагалі не чує. Якщо ви молитесь серця, але ви низько десь зловили цей стан, і ви молитесь, то він дуже-дуже високо. І з'єднання це може бути, може в цьому втіленні не почути, якщо ви дуже на низькій вібрації. Якщо ви в більш високій вібрації, і це часто робите, спілкуєтесь з Богом, то вам прям хочеться від серця, тоді він з вас буде чути ще сильніше, сильніше, сильніше. Тому що так налаштовано в цьому всесвіті, чим більше ми з'єднюємося з певною енергією, чим більше ми звертаємося до неї, тим більше вона з'єднюється з нами. Це треба розуміти. Тобто, якщо ви десь там раз в 10 років до Бога звернетеся, то звичайно, що почую вас, може, коли ви вже переродитесь з когось іншого. Це, до речі, дуже класна відповідь. І вона говорить про те, що багато людей просто от тарабанить молитви. От завчили всі молитовники, і вони автоматом, не розуміючи ні значення, ні слів, нічого, просто проговорять певні тексти, без емоцій, без відчуттів, без розуміння. І, звичайно, що такі молитви ніхто не буде слухати, на них відповідати. Плюс ще є такий нюанс. Більшість людей моляться в страху і в печалі. І, відповідно, це Ая ви щойно озвучила дуже гарну відповідь, чому Бог не чує, не виконує молитв і прохань. Тому що такі молитви в страху і печалі, що притягують страх і печаль. Це ніби ваш запит на ці емоції. Правильно, тому так, треба входити в цей стан в благості, самому заспокоїтися, підвищитися, подякувати. Блокнот подяк, до речі, врятує багатьох. От сижу, пишу, дякую за все. Зразу я стаю щаслива, наповнена любов'ю, я радію, що Всесвіт такий добрий до мене, сприяє мені у всьому. Все, мої вібрації автоматом піднялись. Бо я реально щаслива. Щаслива, що я маю все на цьому світі. І тоді вже ви заходите в медитацію, в молитву, якої ви релігії, це не має значення, чи молитва своїми словами, чи як деякі люди практикують конкретні молитви з конкретними текстами. Це вже ваш вибір, що ви робите. І тоді в такому стані та вас почують, і все здійснюється 100%. А декому навіть і молитись не треба, чесно. Просто запит і все, він миттєво реалізований. Ще ви не забувайте, що коли ви просто начитуєте, намотуєте молитви через голову, через то ви віддаєте свою енергію в цей егрегор, звідки там ця молитва. Все. Тобто ви працюєте на егрегор без зарплати. Тому що ви не, ну, Бог вас не почує. Глядачі дуже часто запитують, як, власне, Ая, ви молитеся, як виглядає ваша молитва? Чи це конкретна форма, чи це звільний текст, чи ви багато часу проводите в молитовних практиках, чи ні? Я починаю свій день, ранок, я зразу звертаюся до Бога, Отець Небесний, я говорю з ним вільно, так як тато, я можу взагалі сказати, моє сонечко, я тебе так люблю. Тобто я просто з ним налаштовуюсь, вдихаю, в мене всюди є, навіть в відкритому доступі, є налаштування на кожен день. І видихаю в серце, вдихну отверте, і так починається ранок. Кожен день я провожу, кожен ранок я провожу богослужіння. Тобто я не їм нічого, омовіння приймаю, і я провожу богослужіння. Кожний день, кожний ранок я молюсь за всіх нас. За Україну постійно, кожен день, гляньте, постійно проводиться богослужіння, підношення, тобто проводиться дуже серйозна енергетична робота. І потім цілий день я постійно з Богом, так само ввечері в мене вечірні налаштування, і так налаштовуюсь, я дякую всіх людей, і планету перевожу вверх, ну воно кожен день різне приходить, кожен день, кожен раз, це постійно, але взагалі цілий день я живу з Богом, такого, ну, я постійно з ним. Тобто конкретно прям робота, то це так, в певний час, коли я пробуджуюсь, і там на протязі дня це теж може статися. Ну, тобто, між іншим, Боже, я забула вам розказати, що я їхала, от я щойно, позавчора я їхала в дорозі, і, ну, от я просто їду, і це відбувається так, раз мені приходить образ Зеленського і Залужного. І я просто відчула, що їх треба віддати сонечку. І одного почистила, і другого. От так я живу. Тобто просто це настільки постійно відбувається, що це, ну, можна хіба щось сидіти, постійно інтерв'ю знімати.
Тобто і все. Тобто так прийшов і Бог мені показав їх, що їх треба в сонечко і одного, і другого. Так, і ще мене часто питають. От одні радять молитися, сидіти зранку до ночі годинами 150 раз. А я радить нам отак коротко своїми словами. Інші кажуть мантри читати. Ще хтось взагалі каже не молитися, на що це здалося. А що ви, Оксана, нам порадите? Ми ж не знаємо, кого слухати. Такі різні рекомендації. В мене єдина рекомендація. Кожен ділиться своїм власним досвідом. А чий досвід вам найбільше імпонує, найближчий, той досвід можете і повторювати. Можете свій окремий індивідуальний процес придумати, і це також буде правильно. Все, що ваше серце підкаже, те й робіть. І вам не треба питати порад ні в кого, і навіть в мене, тому що в нас все настільки індивідуальне, бо ми особистості дуже різні. Кому що підходить, той і обирає, і воно все працює. Насправді все працює. Надсилаємо світло та любов усім, хто підписався на наш канал. І навіть тим, хто не підписався. І навіть тим, хто ніколи не дивився жодного нашого відео. Добрий день, Ая. Дуже прошу відповісти на моє запитання. Для мене воно важливе. Чи зустрінуться душі померлої пари, які повінчені були при житті? Тут навіть суть не вінчання, знаєте, тому що це на людському рівні. Ви розумієте, що ви коли виходите з тіла, ви відходите від прив'язок всіх. Це тут ми на рівні людей, вінчання, там правила. Це так, як ну так, якби фільм ми собі створили. Ви з цього фільму виходите. Коли ви виходите з фільму, ви що постійно живете цим фільмом? Ні, ви починаєте жити іншим життям. Так само і після смерті ви виходите, починаєте жити іншим життям. І там поступово ці всі спогади ваші відходять. Так, зустрічаються, але ми там на цьому не акцентуємо свою увагу. Там же ж немає таких прив'язок, як тут. Так, я собі уявіть, скільки у вас було реінкарнацій, скільки у вас було пар в тих реінкарнаціях, і ви з усіма ними маєте продовжувати життя на інших планетах. Це буде виглядати, ну, якось, чесно кажучи, дивно. І ви всі об'єднаєтеся в одне ціле. І в інших ваших партнерів були інші партнери в інших реінкарнаціях. Одним словом, картинка буде така досить весела. Прив'язки, так, от дуже важко людям, бо прив'язки тримають, прив'язки не дають спокійно жити. І особливо, коли хтось пішов, ці прив'язки вони болять. Болить, поки не відпустиш. Тому важливо так відпускати, не прив'язуватися. Але це ж таке питання для людей непросте. На нього відповіді не знайшли, тому що кажуть, що час лікує, навіть час не лікує. Хіба що от реально смерті, ти вже там звільняєшся і вже по-іншому мислиш, думаєш, і там можеш вилікуватися. А поки що тут, не знаю, святим хіба станеш, можливо. Дякую, Оксаночко, за ефір. Хочеться додати своє запитання. Якщо вважаєш, що людина причетна до смерті, до вбивства, чи можна молитися, щоб Господь її простив? Чи таким чином ми втручаємося в чужу карму? Цікаве запитання. Якщо ви молитесь за цю людину, якщо у вас серце попросить це, дивіться, буває таке, що щось, навіть ваша родина, можливо, щось, ну, я не знаю, можливо, любив якийсь вчинок. І ще поки що ця людина не розуміє, не усвідомлює свого вчинку, а ви усвідомлюєте, так? То якщо у вас іде серце молитися, щоб цю людину, Господи, пробач нам, особливо це, якщо мама, наприклад, може син кудись попав, то це нормально. Як на мене, це те, що взагалі це йде з серця, це все так і потрібно. Тому що поки ця людина, ну, у мене так само були, траплялися таке, що в мене йшло серце, Господи, прости, ця людина не розуміє, що вона там пише, що вона робить. Я, між іншим, це часто дуже роблю, насправді, от тільки що зараз усвідомила, тому що буває, що там хтось напише якийсь там коментар, там, ну, людина не усвідомлює, так? І я просто кажу, Господи, пробач цій людині, наче просто не усвідомлює. Тому що я ж бачу взагалі і розумію, що це пише сутність через цю людину. Я ж то бачу трошки глибше, я розумію, що та душа повністю закрита, як вища душа. Тому можете так молитися, але сам краще, звичайно, коли ця душа сама дойде до покаяння, коли вона сама дойде і до Бога, яка це вчинила. Це буде взагалі саме надпотужне і прекрасне. Добрий день, Оксано. Запитайте у Гаї, чи є у Бога ім'я? Якщо є, то яке? Пише пані Орися. У Бога дуже багато імен. Ім'я у Бога немає одного. Тому що Бог – багатовимірна любов, і Його ім'я – і любов, і радість, і багатство, і благополуччя, і натхнення. Тобто всі вищі аспекти, все, що ми називаємо богами.
різними. І богами так само називаємо в різних, ми можемо так само одного бога називати різними іменами, тому що в різних культурах це різні імена. Але є Бог, Творець, джерело, і в ньому всі оці аспекти. Тому це просто, для мене це джерело світла, любові. Тобто я конкретно не називаю, тому що конкретно є аспекти, так? Конкретно є аспект сонця, аспект там, не знаю, от ми там, свідомості Христа, так? Аспект є. Але це все знаходиться в одному світлі, джерелі Творця. Пані Інна пише, якщо наші органи є відображенням богів та богинь, то якщо якийсь орган хворіє, то треба молитися відповідному богу чи богині? Ви ще не дійшли до того знання, який орган відповідає. Ну, тобто це ще дуже, це дуже серйозне знання, по-перше. По-друге, якщо... Так, звичайно, якщо це, ну, взагалі, якщо ви будете від голови це робити, от тому що у вас там заболіла, не знаю, заболіла печінка, і це, наприклад, треба до Бога Сонця, ну, образно я розкажу, треба молитися, і ви будете просто від голови це робити, це взагалі неправда, ілюзія, тому що, по-перше, це не прийняття, так, зцілення не відбувається, воно відбувається тільки в божественній волі, світлі, і то, якщо ви будете це спеціально робити, воно нічого не дасть. Якщо це буде від серця, вам буде хотітися від серця, то ваше серце саме підкаже, до якого аспекту вам треба більше молитися. І вам захочеться самим. У мене в різні періоди мого життя мені хотілося більше спілкуватися от з різними аспектами. Так? Там колись в мене на початках я прям Шива, тому що руйнувала стара моя ілюзія. Мені потрібна була енергія руйнування Шиви, там сонця. Потім раз в мені ті аспекти. Тобто в різних полях свідомості для в нас відкриваються різні аспекти. Такого, щоб це було щось постійно, немає. Я б відразу просила би вас практику, якщо щось болить. Просто саме перше, це усвідомити, що біль – це Боженька показує вам усвідомлено, що він хоче туди зайти, в його світло. То ви приймете Бога чи ні? Знаєте так? Тобто це потрібно прийняти Бога. Тобто Отець Небесний, я приймаю тебе, я приймаю цю біль, дякую тобі, подякуйте Боженьки за цю біль. Спробуйте там, я не знаю, які у вас інструменти є ваші, можете кристали поставити, можете там, не знаю, рухатись, побути на самоті. Якщо прям дуже сильний біль, я не знаю, може навіть вам потрібно ще там якісь медикаменти додатково. Тобто кожен на своєму рівні допомагає. Але саме основне – це прийняття болі, прийняття. Для мене взагалі, я вже неодноразово казала, при болі, при всьому, при трансформації – це жити і творити, не стояти на місці. Це дуже зараз важливо, тому що ми зараз постійно будемо жити в трансформаціях. Цікаве повідомлення одна пані. Ая, після того, як я дивилася ваші передачі, побачила в себе і своїх рідних всередині голубий кристал. Він був наче покритий чорним піском. А потім стався вихор, і пісок почав летіти в різні боки, а кристал ставав голубий. Що це? І я досі це бачу. Ну, це швидше всього ваша проекція майбутнього. Просто спостерігайте те, що я говорила. Спостерігайте, спробуйте, вам воно якось відкриється. Тому що, ви знаєте, що я вже розказувала, що мій розум колись теж там казав, коли тільки починала входити в певні медитативні стани, бачити тонкий план, він теж розказував, що це все неправда. Але потім з часом на фізичному рівні це все втілювалося. Тому так само десь Бог в вас втілиться. Вітаю. Я та людина, яка зневірилася в Бога. Життя мене ламало безліч разів. Заробила кілька хронічних хворіб та хронічну депресію. Оксана, на вашому каналі я познайомилася з Аєю. Спершу я нічого не розуміла. Не розуміла, де люди бачать тих ангелів на відео. А зараз ви відновили мою віру та любов. Я вам дуже вдячна. Але після практик чи перегляду відео, коли здається, що я на крок ближче до Бога, мені сняться жахливі сни, різні істоти, які хочуть випити кров. Що робити? І ти тепер бігти до Бога. Тому що коли ми хочемо до Бога більше йти, якраз ці істоти дуже не хочуть, щоб ми йшли. Тому не потрібно звертати на них увагу і ще більш на більшій швидкості бігти до Бога. Все. Не звертати ні в якому разі. Навпаки, ще більш ретельно і більш швидше йти. Так, я зауважила, що люди часто пишуть, коли вже нарешті ми дійшли розумом, спочатку треба розумом дійти, що треба нам так-то робити, так жити, робити практики. І коли ми вже дозріли до цього, починаємо,
то нас завжди щось відкидає назад, то хтось захворів з рідних, то купа роботи, то в самих якісь проблеми, і все не допускає нас до тих практик. Так часто буває на шляху в людей, які хочуть духовного розвитку. Так, так. Але це так само говорить про якісь неготовності. У мене так само дуже часто буває. Тобто у нас взагалі нормальна практика, коли людина прийшла, там перший курс повчилася або 2-3 і пішла, а потім приходить через рік, через два. Тобто вона потім готова, щось не дійшло, не зрозуміло, аж потім доходить. Це для нас нормально. І взагалі, я хочу сказати, бо часто навіть питаються, навіть пишуть, а для чого взагалі ці всі практики? Ну, це всі кристали, якщо можна з Богом напряму. Про те, що наш всесвіт, наша реальність, вона ілюзорна, це як ілюзорне кіно. Ми її ще не трансформували. І наш всесвіт сприймається через призму цієї реальності. І тому це все наші інструменти, це є перехідний зараз період. Це не є там, ми з одної реальності переходимо в іншу. Тому ми з вами медитуємо, ми беремо якісь інструменти для цього переходу, вони нам необхідні зараз. І ми не можемо так раз і зразу стати просвітленими. Це неможливо. Тобто мусить бути якась наша робота зроблена в цьому четвертому вимірі порталі, щоб ми перейшли. Так, звичайно, в п'ятому вимірі не потрібно буде швидше всього і проводити там якихось спеціальних і богослужінь там. І це все, воно все піде. От, але ще тут воно потрібно. І на завершення програми таке цікаве запитання, яке я вже не один раз бачила, тому мушу його задати. Доброго дня, хотіла запитати Аю, чи можна у свято працювати? Зараз у нас перехідний період, і юліанський календар, і григоріанський, все в переміжку. І якщо все святкувати, то немає часу працювати. Я святкую кожен день життя. Я давно вже не святкую нічого людського, то, що святкують люди, чесно. Як моє серце перейшло на сторону Бога, я відчула, що взагалі це все, ну, це все ілюзія, гра, підв'язки під стару матрицю. Я просто вам всім рекомендую, перейдіть на свій графік. Святкування життя, кожен день свята. Кожен день матері, кожен день чоловіка, жінки. Тобто, взагалі, кому потрібні ці календарі, люди добрі, ми, боги на землі, наші на календарі. Давайте просто будемо святкувати життя, любити один одного, ділитися любов'ю з один одним. Все. Чому ми маємо це робити по якомусь графіку? Коли видумав, якісь кармічні люди видумали цей графік, взагалі ми їх навіть не знаємо, хто це був. Для мене ще з дитинства було дуже дивно. Одні святкують день народження Христа в грудні, інші в січні. І я розумію, що, напевно, взагалі правдивої дати народження Христа ніхто не знає. Тож, коли її святкувати, немає жодного значення. А тим паче зараз, бачите, перехід з одного календаря на інший, все перенесли гарненько, коли святкували так, зараз так, і це все нормально. А зрештою працювати, ну, знаєте, є така типу тема, що ми маємо якийсь один день на тиждень відділяти собі Богу, молитвам, практикам і так далі. Бо люди зайняті, вони працюють з дня на день, і справді один день, щоб замислитись, помедитувати. Але зрештою, якщо ви виділяєте певний час свого життя щодня, наприклад, зранку перед роботою, то ви можете і щодня працювати. І це не гріх, це зовсім не гріх, як колись. Це теж стара програма внушила. Так, не пери, не дай Боже, не пери, ай-яй-яй, що ж це буде? Не ший, не пиши, не знімай відео. Ну, одним словом, це все старі програми, це правда. І вони ускладнюють життя. Треба йти до простого, до легкого, до того, що приносить насолоду. Вони ще забирають енергію життя. Тобто, ви розумієте, якщо ви йдете під ту програму, там святкуєте в певні дні щось там, так? Ну, там, щось не робите. Або, ну, ви віддаєте їй енергію, яку ви можете направити, тобто ви працюєте на цій програмі. Якщо ми всі разом з вами, хоча б більшість, перестанемо святкувати, це все просто, воно не має змісту ніякого, ми тоді будемо святкувати кожен день життя. І тоді для вас не буде різниці, коли відпочити, чи неділя, чи в якийсь інший день. Найгірше, куди йде енергія людей, це на сумніви, на вагання, на почуття провини. Я змушена була працювати в цей день, бо інакшого часу немає. І я відчуваю якусь провину і гріх, бо мені так сказали, що це гріх працювати в цей день. І все, йде просто колосальна втрата енергії життєвого потенціалу. Для чого вам це? Так, це раніше потрібно було, ця програма, я пояснюю, тому що ми жили в третьому вимірі. Ми жили по цим програмам, по правилам. І ця програма була потрібна нам для того, щоб ми хоча б один день
там помолилися. Тобто вихідний не для того, щоб там прати. І це не гріх з тої позиції, що там грім серед неба вдарить і ще щось станеться, там, коли ви пралку включите. Це все не так. Просто для того, що це день для молитви. Так само, як святкування всіх там свят, Різдва, Пасхи, це не для того, щоб напиватися. Це для того, щоб молитися ці свята, багато свят. Так? І для того, щоб там то, що ми робили з вами в наших кармічних свідомостях, в нашому кармічному світі. Це для молитви. А хто з того всього молився, сидів ці всі дні? Ніхто, правда? Хто з Богом спілкував? Ну, ніхто. От. А це от, ця програма так і лишилася, що не можна, гріх там, бо зараз, якщо помиєш підлогу, все. Так що, друзі, я бачу у вас шалене полегшення і покращення життя після цієї програми. 100%. Так. Ми з вами, знаєте, що, Оксана, вміємо? Руйнувати ілюзії. Мені так це подобається. Але руйнувати їх з любов'ю, з радістю, тому що ми, ці ілюзії нам мішають жити, бути вільними. Це старі такі програми, старі ілюзії, яких ну, тягнуться там ще старого світу, стара матриця їх підсовує людям. Люди перелякані. До речі, після наших програм люди стають доросліші. Слава Богу, я дуже рада цьому, тому що хай душа буде вільна, тому що так, свобода, вона є, коли ти береш відповідальність. Без відповідальності ти не входиш в свободу. Легше перекласти так цю відповідальність. Як мене часто питають, як швиденько просвітлитись? Теж. Тобто, це як за один, за дві, за три. Тобто, ну, тут зовсім інакше. Я теж також пояснюю, що просвітлення – це коли твоя душа готова злити з Богом, а стан просвітлення, він просто приходить як наслідок цього з'єднання все. І ці всі стани, знання відкриваються. І це просто, це настільки гармонійно, це не робиться ні по практикам, ти не просвітлишся, якщо ти проспіваєш там мантри всі всього світу від голови. Ну, це не працює, звичайно. В моїй групі «Агора» там люди пишуть такі історії і всі пишуть, Боже, після ваших ефірів з Аєю життя кардинально змінилося. Що в них було, які ті старі програми були, як вони їх тягнули на дно. Що стається після ефірів, я прозріваю. І я згадую весь час вашу фразу. Оксана, ви навіть не уявляєте, що ми разом зробимо? Що ми разом зробимо? Бачите. Так. Я рада, тому що для мене так само саме головне в житті – це служити. Пам'ятаєте, коли ви мені вперше написали, кажу, саме головне, я кажу, я хочу служити Богу, людям. І я, коли побачила, що ваша душа теж прийняла мене всім серцем, як провідника так само, і я, ну, я вже казала, що нас чекає, і Бог нам дуже багато дав можливостей, бачите як. І я дуже розкрилась з вами, дуже вам дякую. І вашому каналу. Усі відео з Аєю зібрані в одному списку відтворення, який вже з'явився на ваших екранах. Натискайте сміливіше!